Дивіться, дивимося, як реагують, значить, в ефірах. Зараз федеральні ЗМІ Російської Федерації всі як один прогнозують на включеннях експертів, політологів, що так, буде визнання, це вже беззаперечний факт. Сьогодні ми з вами побачимо, як Путін визнає ці, значить, так звані, ну, вони не кажуть так звані, а ми кажемо, республіки і так далі. От зараз дивлюся, що політологи вже ліберального крила російські пишуть. От, зокрема, Андрій Акара пише у Фейсбуці, Путін 21.02 так званої ЛДНР не визнає, але дасть Україні і Заходу останній шанс виконати Мінські угоди. Ну і, власне, він просто відображає ця позиція, ну, цілий ряд думок та різних експертів і політиків, знову ж таки, і Російської Федерації, які про це вже активно почали говорити. Ярославе, коротка ваша ремарка. Ремарку, крім коротко. Політичних, є ще, як він це відреагував ринок. Просто я в'їхав сюди, я подивився, акції російських компаній впали на 20%. Да-да. Тільки тобто, фактично, як бізнес на це дивиться, що вони вірять в такий сценарій, так? І вони вважають, що це означатиме дуже жорсткі санкції проти Російської Федерації. І тому ринки зразу відреагували. Сьогодні Медведєв конкретно говорив про те, що ми розуміємо, що ринки у нас полетять. Ми розуміємо, що фінансові ризики безпрецедентні у разі визнання, але ми до цього готові. Ми вже це проходили у 8-9 році. Він то готовий, ну, він то готовий, але він говорив на прикладі Грузії про те, що Росія це проходила, але потім самі до нас прийшли, самі запропонували відновлювати економічну співпрацю. Те саме станеться і зараз. Я б просто хотіла пана Гуріна почути, тому що він прожив в Росії там якусь кількість років, да, до 2014 року. Залишився порядною людиною і у 2014-му приїхав сюди. І ви розумієте ситуацію прекрасно, да? І зсередини ви розумієте, про що свідчать, знову ж таки, ці різні оцінки політологічного спектру. Да? Що, от ви що тут побачили зараз? Я думаю, що нам потрібно просто дивитись на те, що відбувається от за останні дні, якщо подивимось, там є план, вони по ньому йдуть. Тобто оці всі провокації, які там були, оці обстріли, що там, УАЗик, да? Вибухнув і з'ясувалося, що це якесь старе відео, потім виступи цього Пушиліна. І це також старе відео, яке було записано до тих подій, про які вони в відео розповідають, да, за добу. І, власне, потім все це загострення, обстріли. Да, Україна, що там, якийсь сарай там рознесло на їх території, нам нема чим займатися, і нападаємо ми, ну, зрозуміло, двома БТРами і 5 людьми. Да, от, можливо, Данило, сьогодні це ми ж дочекались, коли там буде 150 тисяч людей, і вирішили, що це саме момент на них напасти. Тому давайте так, вони йдуть по сценарію. У них є сценарій, вони йдуть по ньому з помилками реально, але їм ніхто не вірить. Да, я абсолютно не можу собі уявити жодну країну, яка може повірити в це. Те, що вони говорять, воно спрямовано на внутрішній електорат, на внутрішню аудиторію, тому що я от спілкувався за останні дні з декількома людьми з Росії, і вони просто не розуміють, що відбувається. Вони розуміють, що все, що відбувається, воно алогічно, але вони ну, оскільки вони мешкають в Росії все своє життя, там багато років, вони вважають, що брешуть всі. Да, це така думка в Росії, що брешуть всі. Да, от думка, що не всі брешуть, вона ще там не дійшла до громадян Росії. А відповідно, ми маємо очікувати, що воно все йде по сценарію. В Кремлі такого не буває, щоб вони зібрали Совбез, щоб цей Совбез був заздалегідь записаний, він був записаний за 5 годин. Позиціонувалося це все як прямий ефір. Ну, звісно, як прямий ефір, але чому я не думаю, що Шойгу там собі на 5 годин незадовго до прямого ефіру. Але суті справи це не міняє, друзі, тому давайте... Ні, суть це абсолютно змінює. Тому що якщо це дійсно план, і вони там роблять його крок за кроком, то це то цього немає, того, що от сьогодні тут загострення, ми зберемо Совбез і приймемо якесь рішення.
Це означає, що у них є сценарії, вони знають, що вони в першій половині дня запишуть цей совбез, а в другій половині дня продемонструють цей совбез. Це значить, що вони будуть йти за цим планом далі. І маю на увазі, що суті ухвалених вже внутрішньо там рішень, вони, це не змінює. Нам і треба розуміти, совбез, які вони. Це, звісно, він був дуже важливий, я думаю, для Путіна, для того, щоб всім продемонструвати, що оці всі люди, які, я думаю, що зараз думають про себе, як би його отруїти, тому що у них там активи в Європі, діти в Європі, да, їм не дуже подобається, щоб вони всі були замазані, щоб вони всі по всій країні сказали, там, що так, ми хочемо, давай, Володимир Володимирович. Вони будуть далі йти по цьому сценарію, вони визнають, я впевнений, що вони визнають ДНР і ЛНР, я вас на кожному ефірі кажу, що вони рухаються до війни, і вони почнуть війну, вони почнуть вторгнення. І ми зараз всі маємо думати про те, як ми будемо в цій ситуації себе поводити, евакуювати сім'ї, йти в територіальну оборону, ну, у кожного свій сценарій. Це неминуче? Ну, давайте так. Ну, я вважаю особисто, що вторгнення і загострення таке широкомасштабне в Україні неминуче. Я думаю, що там це буде таке доволі для нас неприємно, воно буде відбуватися, тому що вони там нападуть з одного боку, потім вони почнуть операцію десь там на півночі, да, відведуть, почнуть операцію десь ще, да, будуть наступати на північ Луганської області або в районі Харкова. Тобто будуть такими ударами, да, на Україну з різних боків, тому що вони сконцентрували, ну, майже там навіть в Придністров'ї є російська армія, да, з усіх боків. А вони ж заводять десантні кораблі в Азовське море. І, ну, звісно, вони будуть визнавати ДНР і ЛНР в межах Донецької і Луганської областей. Вони по-іншому там по-іншому не відбувається. Поки що в законопроекті по-іншому. Ну, не буде там по-іншому, я вас повірте. І, звісно, це передбачає операцію, якусь наступальну операцію. Що вони для неї гляйцик свій зроблять? Ну, якусь провокацію, да, за якою почнеться війна. Ну, звісно, зроблять. Ми ж бачимо, що вони все це роблять. Тому я всіх дуже закликаю готуватись до будь-якого сценарію, бути готовим до найгірших сценаріїв, тому що дивіться, там от те, що я побачив, головне таке було про російське суспільство, вони там дійсно не визнають існування держави Україна. Вони вважають, що це якесь, що, ну, як вони говорять там, побалувались і хватить. Угу. Скільки можна? 30 років, да, скільки оця незалежність? Все, хватить, треба закінчувати, вже це цирк. І оце є позиція істеблішменту. І це насправді є позиція не тільки керівництва, я там в фінансовому секторі, так люди говорять, так? Що це все не до держави, там економіки немає, якісь майдани, про що ми взагалі говоримо. Тому давайте думати, що вони з цієї позиції виходять. Чи можуть вони ракетами нанести удар по Києву? Так, можуть. Так, можуть. І ви особисто вважаєте, що загострення ситуації на Донбасі неминуче. Правильно я особисто вважаю, що так.